в бібліотеці сьогодні говорили 10 етнічних білорусів, які живуть на Миколаївщині. Сьогодні ми підготували для жителів міста Миколаєва, а також Миколаївщини, бо до нас приїжджають із Миколаївщини, літературно-музичну композицію «Родна мова – цудовна мова». І це вже стало традицією до Міжнародного дня рідної мови проводити ось такі заходи. У нас активісти нашого національно-культурного товариства «Білорусів голос Радіми», у нас створили ансамбль фольклорної музики «Родні напєви», і ми будемо співати білоруські пісні і читати білоруські вірші і проза на білоруській мові. Рамонка у білоквітінь хусточкою покрита, на ускрайку поля іва запляла косу. Бережи, дівчина, квітка, дівочу красу. Білорусь моя, сторона ти моя, світлорусая, синьовокая сторона, і у світі такая одна. Галіна Міняйло родом з Білорусі. У 18 років вперше приїхала до Одеси, де зустріла свого чоловіка. У 21 рік переїхали до Миколаєва, де й досі живуть. Мы сегодня, мы вот живем здесь, тут, на Украине. Мы, ну, нас тут много. И у нас есть такая вот суполка, называется по-белорусски. И мы хочем показать людям нашу культуру, приобщать их. Можно гадать, слез выбирать. Долю свою на землі, я ловлю дорогу долю мою, на руках її заколишу, і напливе все, що люблю, і заполонить душу. В Україні проживає 275 тисяч 800 білорусів, на Миколаївщині понад 9 тисяч. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.